північно-західних районах Миколаївщини триває протистояння значної кількості місцевих жителів з народним депутатом України Аркадієм Корнацьким. Опосередковано через підприємства його матері або інших членів родини, або напряму. Про намагання позбавити 773 бюджетників та пенсіонерів Первомайського району їх земельних паїв ми вже неодноразово розповідали. Але це далеко не єдина точка зіткнення інтересів місцевих громад і людини, яка вважає себе вищою за закон. На словах, виходить, йдуть заявлення про захист селян, про те, що селян грабують, а на ділі виходить, що грабують сам. Я взагалі вважаю, що Кривозерський район від Корнацького постраждав тричі, бо двічі при регіоналах він голосував якби за демократичними кандидатами, просто це українське населення, вони не хотіли голосувати за регіонів. Відповідно, навіть при керівниках місцевих, які представляли партію регіонів, все одно з області менше було фінансування, менше якихось допомоги району і наказували за неправильну поведінку на виборах. Да? Але третій раз зараз, уже коли обрали Корнацького, вже народний обранець починає розказувати, що тут тільки він буде царювати, тільки голови адміністрації буде, тільки тих, кого він призначить, і вони повинні робити тільки те, що він скаже. Розумієте? Ми якось намагаємося побудувати демократію, відходити від авторитаризму, але до феодалізму якось вже взагалі не хочеться повертатися. Пожалуйста, ты депутат, занимайся своими делами, занимайся, только не касайся церкви. Если ты хочешь помогать, пожалуйста, помогай. Но если ты влазишь, начинаешь людьми колотить и указывать людям, куда идти, в какую религию, извините, такого нельзя. У нас основная проблема – это боротьба за прибережную зону, яку наш депутат Верховної Ради пан Корнацький хоче присвоїти собі методом захвату. Незаконного захвату цієї території, тобто обманом людей, він хоче викупити і приватизувати цю землю, а земля знаходиться в природоохоронній зоні, і ми боремося з ним за цю землю. Він викуповує, старається через сільську раду забрати ділянки, викупити ті ділянки, які люди повинні приватизувати їх. І потім він їх може викупити і забрати собі. Йдеться в даному разі про земельні ділянки загальною площею близько 10 гектарів. У нас тут є група людей, група депутатів, які борються, це 7 чоловік, які борються за цю землю. Ну і, звичайно, підтримує нас наша громада вся. Ми зробили громадську організацію, яка на сьогоднішній день буде боротися, вона називається «Лівий берег». І ми хочемо цю землю, будемо говорити, приватизувати для наших нужд, для створення зони відпочинку і зробити її всенародним, як то говориться. У мене внизу, коло річки, є багато сотень городів, до 15. Він цю землю загортає і приватизований цей кусочок. І сказав, що я цю землю заберу, тому що в його буде тут робота. Ще залишилося 3 хати і залишилася моя земля. Я вважаю, що я не повинна віддати, у мене є свої діти. Чого я повинна його віддати, цей кусочок, тому що він корнацький депутат. Що він зробив для нашого села? Хай запитаю, що він зробив для села, за города Первомайська, Ніколаївської області, крім того, що він сам собі робить те, що він хоче. От він зараз і церкву, вже другу він буде, батюшку нагнав, тих нагнав своїх представників. На кладбище він вже робить алеї, кладбище він забрав, робить музей, теж кусок кладбища забрав. Хто дав право, так розправив. Він повинен стояти на стороні людей, він сам Чаусівський, але він не стоїть на стороні людей, а він стоїть на стороні там, де можна тільки побільше урвати. Зараз масово йде заявники від Корнацького Аркадія Олексійовича через Перемогу народу. Скупка городів по низу річки, прибережна зона, де приватизацію. Зараз на сьогоднішній день приватизація цих земель згідно закону не повинна бути, тільки в оренду, під сінок осіння або під випас худоби. Ми зараз по цьому питанню всі боремося, громада нас підтримує. Там, де є острів, зробимо суботники і всіма силами стараємося довести до того, що ми простий народ, хочемо, щоб нас тут ніхто не чіпав і притримуватися повністю всіх законів нашої України. В зв'язку з тим, що кожна людина, кожен наш житель села, чи з міста, чи з любої там з другого села, повинен приїхати на той самий берег, відпочивати, купатися і так далі, тому подобне. На сьогоднішній день Чаусова-2
берег річки загорожено, туди не можуть доступитися ні рибаки, ні відпочиваючі, ні люба людина, ні пройти, ні проїхати. Ми цього не допустимо в нашій Чаусові і цього не буде. Ну, він у нас був на сходці села, до нього ми не можемо доступитися, бо в нього там такі рекси стоять, що не пустять простих людей. От. А він до нас приходив на сходку села, де він сказав, що коли ми зробили йому, будемо говорити, сказали йому, що ми цього не дозволимо, а він нам сказав, а хто вас буде питатися? Це було на сходці села. Тобто він вважає, що він тут Бог і цар, і може нам вказувати, що ми хочемо. От. І вважає, що він закон, а ми всі будемо говорити його підлеглі. Ну, я думаю, що ми будемо боротися і докажемо йому, що все ж таки і ми якісь права маємо, і ми можемо, будемо говорити, боротися і з такими, як і він. Це виходить, якби його організація в селі Чаусово-1, де його землі тут перемозі народу орендуються на полях, і через перемогу народу вони, виходить, просять людей, і таким образом вони скуплюють город. А працівники господарств Корнацьких, які мають сміливість виступити на підтримку земляків, зазнають утисків. Один з показових прикладів зневаги народного депутата до інтересів місцевих жителів – ставлення до діючої в селі Чаусове-2 церковної громади. До нас приїжджають і люди з сусідніх сел. Це є, ось, наприклад, Кам'яна Балка, село, де розташовано тут 7 кілометрів, тут недалеко від нас. Люди сюди приїжджають на богослуження. Люди приїжджали і попросили, щоб в них в селі поставили капличку, там, де була зруйнована церква. Люди приїхали, написали нам як письмо, теж, щоб з просьбою поставити капличку. Ми з цим обратилися до голови сільради Кам'яної Балки. Села Кам'яна Балка обратилися. Вони нам виділили земельну ділянку. Ми цю земельну ділянку оформили. От, і зараз йде процес з оформленням проєкту самого, ізготовлення проєкту. Карнацький Аркадій Олексійович, він узнав про це. Приїхав теж до голови і наче требують, на якому основанні ви надали московському патріархату, надали землю. І от голова, наче місце з ним, почала теж на мене, наче дзвонив неоднократно голова сільради Кам'яної Балки, і наче теж казати, що от такі проблеми, от що ти це зроби, давай якось, щоб відказалися від цього земельної ділянки, і от виходить, щоб подати якому, тому що Аркадій Олексійович захотів ту свою ділянку. Я йому кажу, що можете надати земельну ділянку будь-якому місці села. Як ви нам надали, так і йому надати. От. І після цього він збирає людей, збирає в Кам'яної Балки, теж привозить автобусами людей з своєї агрофірми. І наші люди, ті, які навіть були в Кам'яної Балки, дуже багато було людей. Вони хотіли прийти, не поставив охорону і не давав, щоб люди зайшли, щось сказали за нашу защиту, за защиту навіть храму. І в людей було багато питань не тільки, звісно, церковних питань, там, а й земельних там питань, які теж він яких обідив дуже сильно. І от ці люди почали защиту казати. І він почав обзивати їх, що ви там бидло, ви тут нічого не розумієте, ви тупі, необразовані, почав людей ображати. Це ми, як-то раз ми були, от я теж говорив, і люди там теж казали, що така була ситуація. Гнів Аркадія Корнацького на адресу прихильників московського патріархату міг би вважатися праведним, якби не численні свідчення того, що бізнесмен і патріот і сьогодні має тісні зв'язки з Росією, куди, принаймні, донедавна перераховували прибутки агрофірми Корнацьких її офіційним керівникам, дочкам парламентарія. З батюшкою ми приймали цей прихід ще у 2012 году. Вот, і ми здесь уже как 4 года. Люди нас хорошо прийняли. І как бы тоже батюшка правильно сказав, що, конечно, это святая святых. Люди здесь собираются для того, чтобы молиться, для того, чтобы участвовать в таинствах церкви, потому что в церкви все делается Святым Духом. Если видимо ее совершает таинство священник, то невидимо сам Господь. И поэтому церковь – это не стены, это люди. Мы все составляем тело Христово и собираемся, чтобы участвовать в таинствах, чтобы спасать свои души. В церкви батюшка, как бы о политике мы не говорим. Мы пришли, чтобы молиться, общаться с Богом. И если кто вот в богослужениях участвует, он всегда слышит, что церковь молится о мире во всем мире, вот, о властях, о воинстве ее. И всегда, значит, и к тени есть специальные, просительные, великие, сугубые, где мы сугубо поминаем тех, кто нуждается в молитве. Сейчас я прийняв Христа в 30 років у Владивостоку. Да, хрестився в церкві, все. І я вважаю так, якщо навіть одна людина є, яка тут в цю церкву ходить, значить не треба її передавати комусь. Хочете, строїте,
строїте. Зараз прийде от якийсь мусульманин, що, в церкву віддати мусульманам, чи от саме в татарам, чи кому. Це є церква православна, руська, не російська, руська православна, московського патріархату, все. Нехай вона так і остається. А якщо хочуть строїти, нехай строїть собі віддельно. Є землі багато, стройте. Подейкують, що перед виборами до Верховної Ради восени 2014-го Аркадій Корнацький добився призначення головами райдержадміністрації в 5 районах, що входять до 132-го виборчого округу, лояльних до себе або просто своїх людей. Втім, не для всіх це стало приводом бездумно підкорятися впливовому політику і вже народному депутату. Відносини з народним обранцем не склалися. Бо спочатку було залучення, запрошення, що от прийдіть, допоможіть в Кривоозерському районі, бо це мій округ, вам як науковцю це буде цікаво, ви зможете на практиці отримати якийсь досвід, а мені буде приємно, якщо буде це в моєму районі, в моєму округу розвиток. І це були ну, такі от домовленості, на цих підставах ми якби і уклали угоди про співпрацю, про боротьба з корупцією, щоб все було добре. А насправді, ви розумієте, людина, яка не розуміє, що таке демократія в принципі, яка знає тільки два мнення, моє і неправильне, вона не може бути демократом по внутрішній сутності. Тому будь-які поради, от ви повинні зробити так, тільки так, оцю людину призначити, того поставити. Потім починається, да, я от свій бізнес комусь віддав, взагалі не маю до нього відношення, але дайте мені це, дайте мені ставки, призначте оцих людей, поставте всіх сюди. І людина приїжджає сама з криком, на голос, випучені глаза тут же. Взагалі таке враження, що трошки неадекватна психіка. І це ну, відверта політична корупція, це відверте зловживання владою. Складається враження, що у головного героя нашої оповіді єдина мета – зібрати під себе якомога більше землі та водної акваторії. Таке, скажімо, пропозиції віддати йому ставки, як спочатку, якщо це говорилось про три, і десь на тій території, де в цих селах, де він орендує землю. І там люди були дійсно за те, щоб йому передати, бо він обіцяв там соціальну програму, більшу орендну плату. Тільки дали згоду на розробку проєктної документації, тут же його юристи притягують ще на чотири заяви ставки. І питання, а чому в інших селах, по інших кінцях країни? А, каже, шеф сказав, якщо десь там у нього термін оренди закінчується, вже одразу писати заяви і брати. Ви розумієте, просто ну важко спрогнозувати, в яку сторону піде ініціатива і які думки, які взагалі бажання, тому що є тільки своє я, своє бачення. В нашій практиці в світовій це назва намагається тільки одно рейдерство. На жаль, вище згадані проблеми та конфлікти тривають роками. Ймовірно, народний депутат Аркадій Корнацький відчуває потужну підтримку у столиці. Принаймні, про це свідчать загравання з ним вищого керівництва держави та постійні поступки на його шантаж, як представника парламентської коаліції. Отже, ми не востаннє розповідаємо про ці проблеми.